Доступність туристичних об'єктів і безбар'єрний простір у турсфері. Такій темі присвятили навчальний тренінг у Закарпатській ОВА. Аби підняти актуальні проблеми, з якими стикаються у краї, до діалогу запросили представників туризму. Вживання деякими музеями слова «інвалід» на своїх ресурсах неінформаційних. Ще ряд театрів або інших культурних установ так само почали некоректно відноситися до цієї теми. Навіть дозволяли собі поради, що якщо немає пандусів або немає можливості безбар'єрно пересуватися простором театру, музею, будь-якої іншої культурної установи, то значить гості, які так само відвідують ці заклади, мають брати на руки і переносити. А відповідно ніхто не вказував, а що за відповідальність буде, якщо, до прикладу, людину на візочку хтось упустить. Або військового з апаратами Ілізарова так само хтось травмує під час ось цього дивного перенесення. Це не безбар'єрність, це порушення, і це не можна про це просувати, тим паче керівникам таких установ, тобто це неправильний діалог, його в принципі не має бути. Це людина з порушенням зору, це людина з порушенням слуху. А чи під них адаптовані наші театри? А наші музеї? А ми маємо афіші, написані мовою Брайля. Хочемо, не хочемо, доведеться визнати, що інклюзивність є не то, що номер один, а навіть над номером один. Через те, що повертаються наші військовослужбовці додому, хтось з протезуванням, хтось з іншими пораненнями, і доступність туристичних і культурних об'єктів є просто надпріоритетною. Окрема увага на заході комунікації без бар'єрів. І перший контакт з відвідувачем краю важливий, адже формує імідж туристичної привабливості регіону. Одна помилка у час інформаційного простору – це тисяча негативних постів та репостів. Аби цього уникнути і підвищити компетентність представників туристичного супроводу, і організували тренінг. Маємо бути компетентні абсолютно у всьому, в тому числі і в комунікації, тому що це і є наш хліб – вдала комунікація. Основний – це нарешті перестати використовувати слово «інвалід». Забути, видавити з лексикону і особа з інвалідністю, ніяких інвалідних візків, а крісло колісне. Тобто це філологічне виховання, яке має під собою таке культурне і якесь моральне підґрунтя. Плюс, що пандуси таки мають свій кут нахилу. І що просто покласти гірочку – це не є пандус і не є інклюзивність. У всього є своя методологія, у всього є свої правила, вони є зафіксовані. Етика спілкування важлива для людей з інвалідністю, особливо, якщо це діти. Тут усе суспільство повинно змінюватися. Фахівці переконані, варто підходити комплексно до запровадження інклюзивного туризму, аби створити сприятливе суспільне середовище для всіх учасників туристичної галузі. Треба з повагою ставитися до кожної людини, ось, і намагатися бачити в першу чергу людину, а не її інвалідність. Тому що кожна людина має свої і здібності, і свої таланти, і свої можливості. І, звичайно, сьогодні я буду більш детально про це говорити, тому що не зазвичай зводиться тільки до того, що ми говоримо про людей в кріслах колісних. Але, ви знаєте, є і невидимі типи різних порушень, інвалідності і так далі. Тобто просто треба бути людиною і до кожної людини ставитися з повагою. Ну, це моє особисте таке бачення. Особливої уваги наразі заслуговує комунікація з військовими. Мова не тільки про їхнє ментальне здоров'я, серед них чимало поранених осіб з інвалідністю, і їх кількість зростатиме. Як правильно з ними спілкуватися, як правильно до них звертатися. Крім того, до людей, які пережили якісь тяжкі травми, тобто як ми можемо, люди, які з ними безпосередньо спілкуються, які прийшли сюди відпочити як туристи, як правильно з ними спілкуватися, що саме можна говорити, що саме не можна говорити, чи можна там доторкатися до них. Який доступ до цих об'єктів туристичних. Це все будемо обговорювати в наступних і сьогоднішньому тренінгу. Як ви знаєте, такі історичні пам'ятки культури, як замки, вони не можуть повністю створити той доступ до об'єкту, який належить по всім тим державним стандартам. Тому ми будемо придумовувати, як це зробити, щоб це було більш доступно. Такі програми вже є і кошти виділяються, але є проблема в тому, що щось належить державі, щось належить комунальним підприємствам, так? І тому тут є градація, що коли виділяти, і чи це на часі, чи це не на часі. Тобто обласні комунальні заклади, які в підпорядкуванні Закарпатської обласної ради, це одна тема, а інші державні установи – це зовсім інша тема. Національні парки підпорядковуються Міністерству екології, природоохорони і так далі. А замки підпорядковуються обласній
раді, тому це є різниця. Що зможемо, то допоможемо, будемо писати програми для виділення коштів. Це перший навчальний тренінг із серії запланованих у краї. Кожен захід буде присвячений окремій актуальній темі. Адже запит є, каже Маріанна Готра. Тож в управлінні туризму і курортів Закарпатські ОВА відреагували, аби спільно напрацювати дієвий механізм покращення безбар'єрності турсфери краю.